Самого ранку у День Незалежності запоріжці зібралися на площі Героїв, аби разом заспівати державний гімн. Захід розпочали з хвилини мовчання, аби вшанувати пам'ять воїнів, загиблих під час антитерористичної і операції Об'єднаних сил. Відзначити головне свято країни долучилися чимало запоріжців. Я народився і виріс в Запоріжжі, в Україні, і завжди себе рахував українцем, тому я не міг не прийти. І я рахую, що якщо не відзначати такі свята, то і країни не буде. Честь заспівати державний гімн випала одразу кільком вокальним колективам. Один із них – гурт «Березіль» Запорізького січового колегіуму. Це важливо для нас, бо ми щирі патріоти нашої країни, ми любимо Україну, ми завжди з нею, і тому нас переповнює щастя, ось ці всі почуття гідності і гордості за нашу країну, тому ми зараз тут. Та за декілька хвилин на площі лунає знайома кожному українцю пісня. Зі святом запоріжців привітали представники облдержадміністрації. Я від щирого серця вітаю всіх з головним святом нашої держави, з Днем Незалежності. І це свято – це знак, ми живемо вільні люди в незалежній країні. Ми різні, ми єдині. Ми живемо в незалежній, гарній країні. Родзинкою свята став хор сурдоперекладачів. Педагоги і волонтери школи-інтернату «Джерело» заспівали гімн мовою жестів. Вітаю усіх із Днем Незалежності України, нашої держави, зі святом. Марія Маракелян, Денис Кузнецов, Дмитро Сахно, ТВ5.